Малий бізнес цього не витримає. З таким зверненням про допомогу прийшли приватні підприємці на засідання 7-ї сесії Жовківської міської ради. І сьогодні ми склали таке колективне звернення на раду для того, щоб нас почули, тому що ми зараз знаходимося просто в надзвичайно важкій ситуації для нас. Вони обурюються, що їх відправляли на локдаун уже втричі. Не маємо просто елементарних ні матеріальних, ні інших доходів, і ми не можемо забезпечувати свої сім'ї, ми не можемо забезпечувати своїх людей, яким ми надаємо роботу. Ми сплачуємо всі чемно податки, ми 15 березня всі заплатили податки чемно і пішли на карантин. Карантин просто вибірковий, ми бачимо, як працює рукавичка, ми бачимо, як працює Єва, ми бачимо, як працює базар, люди працюють, чому одні можуть працювати, а другі ні. Хочемо піти на такий конструктивний діалог з нашою місцевою владою, тому що місто наше є досить маленьке і в нас нема такого великого потоку людей, скажімо так. І ми хочемо, щоб нам все ж таки дозволили за Конституцією України право на працю, щоб нам дозволили працювати. Думки депутатів з приводу, чи доцільним є обмежувати роботу підприємств непродовольчих товарів, дещо розходяться. Мова про запровадження карантинних вимог зараз приймається суто, рішення, точніше, приймається виключно Кабінет міністрів, і це не входить до компетенції нашої міської ради. Максимум, що ми могли би, можливо, зробити, це якісь там прийняти, але це так само, звичайно, йде, опирається фінансування, програму компенсації і таке подібне. Чи є доцільність? Ні. Звичайно, хтось каже, що є, але з іншої сторони є державна програма, і наскільки знаємо, фінансування по ній проводиться, те, що по 8 тисяч. Якщо коли йде питання чийогось заробітку і питання життя і здоров'я людей, то треба десь часом робити пріоритети. Бо якщо не буде кому ходити в їхні магазини, відповідно, вони так само не будуть не отримувати того заробітку. В даній ситуації, яка зараз склалася, я на стороні підприємців. Тому що не може бути, як минулого року, вибір одним торговим центром великим, де велике скупчення людей, можна працювати, а нашим підприємцям, де дійсно вони готові взяти на себе всі законні, які ми встановимо, їм обмеження. От сьогодні було сказано ними, що вони готові по одній людині в магазин запускати. Це я рахую, що воно не збільшить нашу тяжку ситуацію з ковідом. Ми подамо програму навіть про підтримку малого бізнесу, де крім державних коштів, щоб ми ще зі свого бюджету десь допомогли тим підприємцям, які дійсно закриті. А якщо в Жовкві підприємці знають, що якісь конкуренти торгують, працюють, вони повинні заяву звертатися про охоронні органи. Ми вже довгий час співпрацюємо з хорошою людиною, яка нам допомагає в юридичних питаннях, це Аня Дацько. І також як голова гільдії підприємців Жовківщини, я з нею вже це питання проговорив, вона буде надавати безплатні консультації, як для нас, для нашої організації, так і для всіх підприємців. Тому з великим бажанням вона відповість на всі питання, на всі дзвінки. Тобто ми можемо телефон її зараз розмістити, і всі бажаючі зможуть. Всі бажаючі, це підприємці нашої громади можуть звертатися до неї. Всі консультації, всі написання заяви, на все допоможемо. У деяких територіальних громадах у скрутному становищі опинилися також бюджетники та вчителі, яким критично затримують виплати. На даний момент загрози щодо виплат заробітних плат бюджетникам, зокрема вчителям, у нас немає. У нас гарно працює відділ освіти, ми забезпечені коштами, ми усі місяці виплатили в повній мірі зарплати вчителям, це можна відчути по самих вчителях, нема жодних зауважень, претензій. Пройшла вже перша декада. Як ви прокоментуєте виконання бюджету вже вашої каденції його за цих перших 3 місяці? У нас бюджет перших 2 місяців року був виконаний майже на 100%. Зараз ми в березні вже виконали на 113% бюджет. Тобто у нас загальне виконання є, і я вірю, що до кінця року ми збережемо хорошу тенденцію. Хоч бюджет у Жовкві загалом виконується добре, коштів вистачає. Все ж негативний вплив епідеміологічної ситуації відчувається. У нас занижене надходження, тобто не допоступають кошти від підприємців, але ми це розуміємо, що це є викликано пандемією і те, що зараз багато підприємців є закриті у зв'язку з тим, що червона зона. І це є біда як для підприємців, так і для нас, адже ми також недоотримуємо наш місцевий бюджет. І останнє питання від наших дописувачів, зокрема Володимир Данилевич цікавиться, чому депутати не носять маски в часі пандемії? Насправді ми завжди наголошуємо про те, що червона зона, карантин, і навіть коли не було червоної зони, ми
старалися розмежувати депутатські місця так, щоб вони сиділи через одного. Я думаю, ви це сьогодні побачили, що вони стараються сидіти через одного. І сьогодні на початку засідання всі були в масках. Потім що, змучились? А потім це вже питання до кожного особисто, до безпеки. Ми завжди наголошуємо про те, що потрібно носити маски. І також безпосередньо я, коли піднімаюся з трибуни, я також завжди одягаю маску.